Слава Україні, слава ЗСУ, всім, хто допомагає ЗСУ, допомагає цій, виграти цю війну. Мене звуть Юрій Бессараб, я роблю такий цикл передач для тих, хто хоче вивчати японську мову. Конкретно він називається «100 технік вивчення японських кандзі». Кандзі – це, можна сказати, іерогліфи. Я ліпше буду використати цей термін, вже якби визначений. Він в англійській мові використовується теж, кажуть, канці. Цей цикл передач я роблю для україномовних людей. Тому, якщо ви російськомовний, ви або переходьте на українську, або просто вимикайтесь от, і дивіться там щось своє. Є багато чого там на російській мові в Ютубі. І так. Після цього я скажу ось що. Для того, щоб ці відео могли більше українців побачити, вам потрібно просто нажати там лайк, да, або що вам подобається, поширити, можливо, якийсь коментар написати, хоча б плюс або запитання. Тоді, ну, буде аудиторія рости. І так, значить, цього разу ми розглянемо самі картки, техніку роботи з ними. Це дуже цікава тема. Я вам продемонструю дещо, що я приніс тут. От. Ось є такі відомі, якщо ви нажмете, пошукайте в інтернеті, flashcards. Да? Japanese kanji flashcards. Відкриваємо цей чудову красиву упаковку, коробку. Тут є навіть і диск. От. І дістаємо, давайте, перший попавшийся нам картку. Дивіться, їх тут багато. Ось, да? Отак я їх показую, щоб вони не повилітали. Дістаємо одну із них. І що ми бачимо? Дивіться. Да? Оце, типу, оце все потрібно вивчити людині. Ну, у нормальної здорової людини реакція буде така: мама мія, це неможливо. Щоб я це все вивчив на пам'ять, а таких карток тільки в цій коробці там біля 200. От, і в них є продовження ще дві таких коробки, я вам їх не буду демонструвати, там теж самісінько. Потім з другого боку, бачите, тут. Я вам скажу дуже коротко, ці картки для японців вже зроблені. Або для тих, хто вже знає дуже добре японську мову і хотів би просто оновити їх знання. Тому оці карточки, ви, я вам зекономлю зараз гроші, оцю серію, будь ласка, не купуйте. Вивчите японську, тоді будете купувати. Показую наступний, наступний набір. Так, він іде от в такій книжці, дивіться. Це теж для японців, для діток, в основному для діток або для тих, для початківців. Таких дві книжки у них є. Оця ще вона, бачите, картки тут, вони ще в мене не, якби, я їх не розірвав, да, не від'єднав від самої книжки. От. Але в перший том я от уже, бачите, весь розібрав, експериментував. От. Ці карточки виглядають трішки ліпше. Да, я вам покажу. Як? Давайте я покажу якусь, щоб ви побачили ще не. Да, дивіться. Ось так виглядає ця картка. Тут є головний іероглиф кандзі, потім є можливі його читання. От. Є китайське читання, оце червоненьким. І оцим синім це японське читання. Або оньйомі і куньйомі. Да? Дивіться, скільки читань. І знову, це виглядає досить страшно. Да? Ці картки, вони трішки ліпші, через те, що в них видніше і в них не так багато слів, да, от, все, що, не такий великий список. Оце, що тут, це дуже хороший експеримент, але знову ж, це, якби тут вони показують частинки іероглифів, що вони означають, але це знову ж для носіїв мови. Тому я експериментував, тут можна з ними працювати, от, якщо дати ще й деякий можна переклад з другої сторони, бачите, там такі є фрази. Тому ці картки теж можна використовувати, але ну, їх можна використовувати але вже на рівні, коли ви досить вже непогано знаєте японську мову. Тоді так. Да. Ще можна продовжувати варіанти. От я можу демонструвати. Я думаю, що це дві головних таких, що можна знайти в інтернеті. Але цього достатньо. З цим не можна працювати. Тому я розробив свої картки,
я вважаю їх найліпшими, і ви зараз побачите чому. Я вам показую, як вони виглядають. От я, в принципі, їх намалював. Да, ось один я зразок намалював тут на дості. Да, я вам цей зразок покажу ось тут, як він виглядає на карточці. Дивіться, оце так виглядає. Да? З зворотнього боку у нас переклад. А з першого боку, з лицева сторона, да? Дивіться, що у нас тут є. По-перше, всередину алгоритм роботи приблизно такий. Ми виписуємо іероглиф. Да? Отут всередині можна олівцем навіть простим. Да? Отут простим олівцем легенько можна намалювати квадратик. І в ньому гарно написати, красиво написати цей канзі. Потім, тут справа, ми картку розділяємо якби на три умовні частинки. Бачите, вони в мене поділені теж. Так, на три умовні, приблизно однакові частини. В цій частині ми виписуємо японське читання, куньйомі. Тут внизу, це зверху, да? Внизу, це буде, пишемо, хіраганою. Тут внизу ми виписуємо китайське читання цього іерогліфа, або цього кандзі, називається оньйомі. Але нас більше цікавить ось це читання, якраз японське. А з цього боку ми пишемо те, з чого, з яких компонентів або з яких частинок складається цей іероглиф. Умовно кажучи, тут якщо можна поділити на дві частини, оця частина буде означати метал. Я тут і написав англійською мовою, можете українською, як хочете. От. І друга частина, вона має відношення до музики. Ви мене можете запитати, звідки я це знаю? Зараз я покажу. Ну, є етимологічні словники. І це, ну, надзвичайно чудове джерело для нас з вами. От я вам покажу той, який мені найбільше подобається. Ось такий, да? Це виданий в Rutgers University, не Tuttle, от, видання. Я вам покажу, і отак воно виглядає. Ви собі зробіть скріншот і можете його придбати. Це американський словничок. Я колись по ньому буду давати окрему техніку, як з ним працювати. Але на даний випадок для нас ми шукаємо в ньому етимологія, або що складається, з яких частинок іероглиф складається, і ми це можемо там взяти. Оці дві частини. Дивіться, що тепер ми робимо. Да, із зворотньої частини картки ми написали переклад, так як я цей зробив. Працюємо приблизно так. Це зробили, це написали, потім це виписали, переклад теж. Що ми далі робимо? Ну, по-перше, нам потрібно з вами створити певну цінність цьому іерогліфу. Вона вже з'являється, як тільки ми визначили, да, що у нас є, він складається з цих двох етимологій нього, да, з цих двох частинок, да, одна перша і друга. От, і тепер нам, після того, як ми це написали і вимовили, прочитали, перш за все оце, кагамі, да, це буде кагамі, тепер ми дивимося сюди, що ж він складається? Дивимось. Метал, оця частина, і piece of music, або ну, якийсь музикальний невеличкий твір, щось трошки з музики. І тут нам треба застосувати те, що гарно описано в книжці Валерія Курінського, як ми пов'язуємо парадоксально, як ми створюємо такі парадоксальні асоціації. Дивіться, що ми робимо? Метал, да, візьмемо, поки ми сюди дивимося, метал. Ну, уявили собі, що у нас може бути образом металу? Ну, наприклад, решітка, да? В тюрмі. Решітка. От. І piece of music. Чуєте якусь мелодію, да? Тан-тара-дан-тан-тара-дан-тан-тара-да. Наприклад, да? І от уявляємо собі, що є решітка на вікні в камері, да? В Лук'янівському СІЗО. От, і тут раз музика звучить тан-тара-дан, тан-тара-дан, тан-тара-дан. І ця решітка, вона розпадається, перетворюється в порошок. Уявили, так? Да? Цікавий образ. Дивіться, як тільки ми відчуваємо це якесь таке підняття духу, да, як тільки в нас вже виникло почуття вже до цієї асоціації, все, ця картка вже стає для нас рідною. Ми вже будемо її носити, тягати, вона вже буде наша, через те, що в нас вже є певне почуття з нею пов'язане, да? З цією карточкою. От. Що буває, що іероглиф, тому що це, да, з зворотнього, коли ми це все зробили, подивилися, що ж він означає.
означає дзеркало, це іероглів, або цей кандзі, да, і вимовляється кагамі, кагамі. Якщо, як бувають випадки, що тут, наприклад, буде якесь дієслово, да, тоді можна його, наприклад, давайте ми візьмемо якийсь інший іероглів, я покажу інший кандзі, замість цього щось простіше візьмемо, якесь інше візьмемо, да? Витираємо це. Так. Да, шкода. Такий був хороший образ з'явився. Ми, я намалюю вас, мабуть, такий іероглів, тут невеличкий, да? Раз. Так. Малюємо. Опа. Тут раз. О. Так. І треба було це білим малювати. Потім виявляється, що в нього це дієслово, да? І воно буде тут у нас буде ось так. Ми пишемо. Хако якимось іншим кольором ру. Хако. Іншими словами, буває, що у нас дієслова особливо закінчується на якусь катакану. От, і отут, коли ми пишемо, нам ліпше все-таки її от сюди записати. Можна іншим кольором якимось. Да, давайте візьмемо іншим кольором, щоб не було одним кольором з іерогліфом. Да? От. Хакобу. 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 Тут ми виписуємо те ж саме, що є китайське читання, да? Потім так. Потім сюди у нас буде це, у нас буде іти. Go. Да? Go, там walk. І це у нас буде колеса означати. Wheels. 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 От, а тут головне, що я хотів вам показати, що якщо у нас є таке закінчення, яке буде потім змінюватися, або це дієслово, то нам ліпше його якось позначити іншим кольором, да? І от так от записати. Уже у нас буде не просто одне кандзі, як в попередньому, да? На попередній карці, а ось таке. Так, ще тепер ви зрозуміли, да? Написали, прочитали, зв'язали, подивились на переклад і можемо кілька разів його повторити у внутрішньому ландшафті, через те, що ми знаємо, як його внутрішній цей ландшафт створювати. Кілька речей про ці картки. Тут можна іноді написати якусь етимологію, якщо хочете, але головне, щоб у нас були оці дві частинки вказати. Розмір цієї картки буде десь 9 на 6 сантиметрів. Як це зробити? Ви берете аркуш А2, паперу, він продається для малювання в магазинах, от, і його склали, оп, розрізали напополам, той кусочок склали, розрізали. І поки у вас от не вийде, розрізайте до тих пір, поки у вас не вийде ось така карточка, ну, вона десь буде приблизно розміром 9 на 6. Їх можна носити десь біля 30, дуже зручно носити в кишені біля 30 таких карточок. 30, 40, десь приблизно так. Що ми з ними робимо? Ці картки ми використовуємо для того, щоб заповнити максимально всі оті, скажімо, щілини часові, про які ви теж почитаєте в автодидактиці Курінського. Іншими словами, стоїмо в черзі, йдемо на вулицю, з дітьми кудись, чи ще щось, скрізь беремо ці карточки, через те, що вони тепер нам стають дуже дорогими, дуже важливими друзями. І можна багато часу, коли у нас на роботі, в транспорті і так далі, ними оцей інструмент карток, іменно таких карток, він стає для нас надзвичайно зручним. Я вам ще покажу одну картку, яку я зробив, де є ось така, бачите, навіть малюнок, як цей кандзі виглядав на самому початку. Да? Це буде хосі, це зірка. Да? Ну і потім теж тут я написав, що він складається. Ну, процедура вже тепер вам знайома. Це техніка роботи з картками. Робіть ці картки самі. Їх можна зробити так, біля 2000, там трошки більше, трошки менше.
Ну, дивіться, є різні способи, як ними можна працювати, але один із них я от вам описав. Коли ви відчуваєте, що карточка вже, ну ви її добре знаєте, ну так поміняйте на іншу. Потрібно завжди щось новеньке сюди, свіженьке, свіжі іерогліфи, свіжі канзі, свіжі картки робити. І таким чином у вас буде дуже багато радості. Я думаю, що я все сказав, що хотів на цей час. От. Хай здохне Путін, розвалиться ця диявольська держава. От. Допомагайте всі, чим можете. Можна нашим Збройним силам, можна волонтерити, можна хоч в магазині. Там, от у нас, наприклад, в Новосі продається, є спеціальний стіл, де можна залишити щось навіть недороге, навіть хлібину можна купити, і це вже буде допомога нашим військовим. Ну що ж, хай щастить!